Цим прожектором бійці мобільної групи підсвічують небо, аби побачити ворожий дрон «Камікадзе». Його роздрукували на 3D-принтері. Щоб зручно було пулеметчику вести по нього вогонь. От. Работает вона добре, як би взяти, 500-400 метрів б'є. Перероблено під встановлення зброї автівку силам оборони передали миколаївці. Завдяки спареному кулемету, встановленому на машині, цій групі вдалося збити вже 4 ворожі дрони. Це, як би сказати, наймасовіші кулемети ПКТ, які стоять на багато якби бронєвої техніки, ну, яка розбита, їх знімають, і ось я ж говорю, так би скажемо, кулібіни наші миколаївські зробили такий там агрегат, спарили його і зробили ручне якби спускання. Тобто вони ж електричні спуск. Нам зробили ручне, доволі успішно. Конструкцію виконали в співпраці Сили оборони Миколаєва та цивільні. Дуже багато людей казали, що це неможливо переробити ПКТ з електроспуску на механіку, але це всі зробили. Для того, щоб це було зроблено, по-перше, для того, щоб упростити саму конструкцію, та вона була більш універсальною. Тобто, якщо ця машина вийде з ладу або прийде інша, наприклад, типу пікап, ми можемо саму установку переставити, і вона буде функціонувати в повному обсязі. Мобільні екіпажі створені для боротьби з дронами «Камікадзе», які, починаючи з вересня, атакують Миколаїв та Миколаївщину. Ми постійно збільшуємо кількість, ми вибудовуємо власну стратегію. Миколаїв, на жаль, є одним з найбільш постраждалих та перших міст, по яким було застосовано цей вид озброєння, який є, в принципі, новим як і для нас, так і для тих, хто його застосовує. За словами Дмитра Плетенчука, в середньому сили оборони збивають 80% ворожих дронів. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.